цьому відео швиденько розказую про те, як розблокувати вашу банківську карточку Barclays. Barclays карточка може заблокуватися і за підозрілої активності, така як фрауд, переганяти мізерні суми або за високі, за великі суми, ну і таке інше. Розблокувати карточку можна через саме приложення, в якому можете знайти чат підтримку, help, чат help, якось так воно називається. Переходите, там можете зателефонувати. Попередньо потрібно вказати, по якій причині ви телефонуєте, тому що там є люди, які відразу допомагають, але потрібно вибрати секцію і проблему, з якою вони будуть вам допомагати. Там перегін грошей, там відправка грошей, там ще якісь інші критерії є. Потрібно вибрати необхідну вашу. Я пробував з ними якби списуватися. Таке, в принципі, допомагало на інших банківських карточках, таких як Amex на кредитній карточці і на інших. Коли не міг через Apple Pay встановити карточку собі, коли не міг підключити до Apple Pay. Деколи це допомагає, деколи це забирає дуже багато часу і взагалі не хочеться на це витрачати. Спершу там вам відписує робот, який теж цікавиться, яка у вас причина, чи можливо... Спочатку робот пробує вам допомогти, він там вказує, що вам потрібно як робити, можливо ви не зробили то, можливо просто спробуйте оплатити самою пластиковою карточкою, спробуйте спочатку це, ну і таке інше. А після всього вказаного, що це не допомагає, this doesn't help, а воно переходить до того, що скоро підключить вам реальну людину, яка вам допоможе, займеться цим питанням, і це буде протягом 14 хвилин. Близько такого часу людина і підключається, після чого вона теж пробує вам допомогти, але каже, що потрібно звернутися до іншої людини, типу, яка теж вам допомагає. Потрібно вибрати якби розблокіровка карточок, щось такого плану. І також додає номер, по якому можна подзвонити, і типу, якби вони вам допоможуть. Ось. Я вирішив не телефонувати, мені якось не хотілося оце от все слухати. І я вирішив просто піти до банку. Підходжу я до банку, банк закритий на ремонт. А поряд стояла така будка, машина, і це типу був Barclays. Типу ти заходиш всередину, і всередині жіночка за цим, за комп'ютером, і чоловік. Чоловік, типу як асистент, починає типу допомагати. Я йому об'ясняю, яка ситуація, типу мою карточку заморозили, і мені дзвонили з банку. Тім мені дзвонила, типу команда. І вони уточняли мої дані, я скинув їх, типу, бо тому що подумав, що вони з камери. І ось в мене є зараз карточка, яка не працює. Я підійшов до них, я взяв з собою паспорт і драйвер лайсенс, посвідчення водія і саму карточку. Карточку він подивився, казав, що карточка вона не діє. Не дійсно, я сказав, що це нова карточка. Типу, що стара карточка у мене теж діє, але старою я не користуюся, ця нова, вона повинна працювати. Він увів всі мої дані, перепровірив, почав зі мною говорити і сказав, що зараз зателефонує Кача. Пливе Кача. Сказав, що зараз зателефонує і цьому, на гарячу лінію, і там, типу, допоможуть. Там я вказував повне ім'я, фамілію, вони це, напевно, там записують собі голосове. Вказав дату народження, Gmail свій, електронну пошту вказав. Ще вказав. І далі вони перевіряють вас на транзакції. Перед тим, як вийдете в банк, ви подивіться, які ви робили транзакції. Типу, на що ви витрачали грошей. Гроші. А він каже, типу, що перевірить тільки дві транзакції. Ви повинні либо погодитися, либо сказати, що це ви не робили цю транзакцію. Якщо ви кажете, що ви цю транзакцію не робили, значить ваша карточка продовжує бути заблокірована, тому що, можливо, її хтось типу собі взяв. Вашу карточку або дізнався за ваші дані, і в такому випадку вашу карточку не зможуть розморозити. Мені сказали, що запитаються тільки два критерія, там, типу, за деякі дні. Відтоді запитали за 4-5 днів, там, що я оплачував в Лідлі, в Сейнсбурісі, що я витрачав на Лондон Транспорт, на Лондон Сайклінг, на велосипеди. Він називав суму, він не називав години, коли це було зроблено, тільки дні. І ви погоджуєтеся або не погоджуєтеся. Як я казав, якщо ви не погоджуєтеся, там уже інші якісь критерії, що там уже будуть з вами, ну, типу, як вам будуть взаємодіяти з вами, як вам будуть допомагати. Я сказав, що да, все, типу, підходить.
що це все я робив, все правильно. Ну і в ітозі, коротше, карточку розблокували. Сказали, що все, дякую, типу. І я теж все подякував, сказали, що все супер. Все. Да, здається, все так і було. До речі, якщо ви тільки візьмете паспорт, то паспорт, я думаю, не буде канати. Хоча, чесно кажучи, вони не розуміють. Не розуміються в паспортах, вони так дивляться на цей паспорт. У мене ще паспорт був в обкладинці. Типу, кажеш мені, що він вгадав, якої я національності. Я в нього питався, звідки він це знає. Він казав, що там за роки роботи, типу, можна супоставити, типу, якусь дату народження, супоставити. Ага, по даті народження можна супоставити там якесь ім'я, фамілію і таким чином дізнатися, з якої ти національності. Він так казав. Але потім він брав паспорт, а паспорт у мене не тієї національності. Коротше, в мене паспорт набутий іншої національності, а з народження я іншої національності. Ну, паспорти вони, коротше, не цей, не слишком, не то, що не слишком, а не особо експерти. Для них, типу, щось таке класне, як BRP, да, у вас, якщо у вас є BRP, у мене немає BRP. От, у мене було з собою драйвер лайсенс, я йому драйвер лайсенс, я йому паспорт. Мені прийшлося знімати кепку, щоб він побачив мій островок. Ось він подивився на паспорт, на driver license і на my face. І, ну, якось так. Будьте готові, що потрібно буде десь там 5 хвилин посидіти, повзаємодіяти, повідповідати на якісь такі елементарні питання. І все, і карточка розблокована нарешті. Можна чекати, коли начальник скине гроші на неї. Якось так. Нагадую, якщо карточка заморожена, типу заблокована, навіть в самому мобільному додатку ви не можете зайти і подивитися, типу, номер карти, не можете подивитися код, не можете подивитися місяць, рік, до якого, не можете подивитися число карти, ну, типу, цифри ці, не можете нічого там взагалі глянути, не можете оплатити Apple через Apple Pay, не можете оплатити самою фізичною карточкою, що ще? Та й все, я не знаю, чи можна переганяти гроші з аккаунту на аккаунт. Не пробував, але думаю, теж не можна. Блогінг. Коротше, якось так. Вся карточка розблокована, якщо у вас є якісь питання, put in below, put the like. З вами був Владос, до нових зустрічей.